Доброго дня. До вашої уваги автоматична кавоварка Philips Senseo. Дана модель HD6561. В комплекті йде отакий тримач для чалдів на одну порцію. Тут намальовано, що одна порція. І на дві порції. Тобто сюди ложиться два чалда для того, щоб заварити дві кружечки. Так, ми давайте попередньо покладемо чалд. Ми користуємося кавою оригінальною, замовляли в інтернеті. Можна знайти в інтернеті спокійно. Є вона в продажу. Просто закриваємо і все. Він там зажимається. Нічого такого складного немає. Ми користуємося чалдами Extra Strong. Мені дуже подобається цей смак, особливо коли додаєш молочко і курицю. Дуже такий специфічний смак в нього. Ми вже попередньо набрали водички. Значить, вмикаємо. Вона зараз, водичка попередньо, закипятиться, а тоді вже можна готувати каву. Так як у нас там чалд на одну кружечку, тобто ми будемо готувати одну. Ага, водичка вже, напевно, да, гаряча, загорілася. Нажимаємо. Це працює насос, який подає на чалд, і через чалд, бачите, спіночкою, дуже гарно. Мені дуже подобається, як воно набирається. Міцність еспресо. Еспресо, еспресо. Якраз таке, як треба. Тобто, бачите, тут два виходи. Якщо поставити дві кавові чашечки, то нажимаємо, ставимо два чалда, нажимаємо два, і воно зразу набирає в два. Тут приблизно 150 мл наливає. Тобто тут є ще місце доляти молока, кориці і кому з чим подобається. Ось така смачна кава. Об'єм цієї кавоварки, об'єм ємності 0,9 літра, потужність кавоварки 1450, працює, ну, трошки шумно, звісно, але воно зранку, коли вже очі відкрилися, то мені здається, що це такий дуже приємний ранок виходить, і смачно, і запах такий йде. Ну, дивіться, тут ще є така функція, можна піднімати трошки вище, якщо у вас кружечка туди не влазить. Це на дві, щоб не дуже бризкало. А це на одну, якщо кружка висока, наливається. От така у нас цікава кавоварочка.